Є такі міста, що зовсім не потребують окремого представлення, але про всяк випадок позначу. Ми з вами у Лондоні. Різноманітна їжа, доволі мінлива погода. Борис, дай йому Боже здоров'я, Джонсонюк в Лондоні. Не буду надто довго розмазуватись в анонсах, це просто найцікавіше та найдивовижніше місто, в якому я був. Воно невпинно змінюється, при цьому зберігаючи свою харизму та автентичність. Тут створюється справжня кіномагія за межами Гогвартса і, як би банально це не звучало, але це дійсно місто контрастів. Тобто тут в нас пахне кров'ячими екскрементами, а трохи далі пахне великими грішми. Втім, їхав я до британської столиці насамперед не тільки тревел-бложити. І поговоримо про це за невеличкою ранковою пробіжкою. Так, мабуть, одразу і не скажеш, що один з нас збирається бігти завтра повний марафон. Це Роман Кашпур. Військовий, що у 19-му році через поранення втратив ногу, але згодом повернувся до служби та до своєї волонтерської і спортивної діяльності. І він приїхав сюди, щоб пробігти лондонський марафон та привернути світову увагу до актуальної проблеми протезування в Україні. І це надзвичайно важлива місія, тож я, зокрема, вирушив до Лондона, щоб про неї розповісти. Організував забіг Романа та, власне, усю цю лондонську подорож благодійний фонд громадянин, амбасадорами якого ми з ним являємось. Вони допомагають бійцям, що втратили кінцівки, із якісним протезуванням та подальшою реабілітацією. А профінансовано все це не з коштів фонду, а завдяки англійському чайному бренду TED, який, відповідно, є головним меценатом цього фонду, за що їм величезна вдячність. До речі, марафон – це не перший такий зухвалий спортивний задум Романа. У 21-му році він поставив рекорд України, протягнувши на протезі цілий військовий літак. То ідея, в принципі, власне кажучи, як і марафона, так і літака – це мотивація. Мотивація важкопоранених, мотивація занепавших духом, що все чудово, все прекрасно, життя без ноги триває, можна без неї навіть, мабуть, краще в деяких моментах. Тому Рома з величезною долею гумору ставиться до своєї ситуації і гордо носить ось такий шеврон на сумці. Тож ми з ним за пробіжкою дуже відверто поговорили про особливості життя з такою травмою. Як довго займало в тебе процес адаптації до протезу, встановлення от від травми, що ти почав бігати? Відразу після поранення це пройшло 6 тижнів, коли я перший раз став нос на протез. Перші відчуття, перші кроки, звичайно, це незвичайно, незвично, трішки боляче, тому що ще все свіже. Але потім вже через тиждень я вже краще ходив, а потім через взагалі 2 неділі я свій перший протез зламав, тому що мені хотілося повноцінно жити, а той протез не підходив для того, що я робив, а я пробував там 3-4 метри пробіжусь, там на бордюр запригну. Він, в общем, лоб палив фаланга пальців, добре, що був в кросовках, бо вона б відвалилась. Блін, а скільки він коштував? Ой, то як я називаю дерев'яшка, тобто то самий дешевий протез, щоб просто ходити. Тобто він предназначений тільки для ходьби. І щоб його ламати? Ну, так вийшло. А окрім бігу та тягання літаків, чим ще ти займаєшся? Ще кросфіт був до марафону, тобто до легкої атлетики був ще кросфіт. Тобто двічі поспіль я брав першість в всеукраїнських змаганнях. Серед усіх чи серед травмованих? Адаптивний кросфіт, тобто серед травмованих, але коли в 2021-му почалась пандемія і були онлайн-змагання, по підтягуванням я взяв перше місце серед всіх. Ого. Там 55 чи 56 разів, я вже не пам'ятаю. Ну давай так, підтягуватись тобі на одну ногу менше треба підтягувати. Ну тут понятно, що я читер, в цьому плані я читер. Я ненавиджу застібати куртки з подвійними молніями, ненавиджу мити сковорідки та ненавиджу високі черевики із шнурками. Із зрозумілих причин. А що є таке в тебе, що ти прям до чого ти не пристосувався?
Пристосувався, в принципі, до всього. Єдина річ, що потрібно, коли лягаєш спати, знімати ногу, коли прокидаєшся, вдягати ногу. Тому що не забувати про це, бо болючий досвід був, що, що зробив під шах лівою і направо ступив, тому що протест я збоку, я забувся за це. Ну, це було один раз, двічі таке. Болючий досвід довів до того, що я не забуваю тепер, тобто все добре. Слухай, а тоді таке питання. А в яких ти стосунках з сходами? В самих, що не найкращих. Тобто все чудово, все адаптувався. Іноді навіть здається, що протезована нога краще на ступеньках справляється, чим жива, тому що, знаєш, кінетична енергія виштовхує. Блін, таке відчуття, що це якийсь промоушен протезування. Та ні, насправді нікого не закликаємо, не радимо, але, знаєте, раз так трапилось, пам'ятайте, все, життя продовжується і все в нашій голові, тому... Оце най буде. Мене надзвичайно вразила впевненість та вмотивованість Романа, яка не залишала жодних сумнівів, що лондонський марафон він хоч на бровах, але здолає. Та про це поговоримо пізніше. Так вже вийшло, що за весь свій час перебування у Лондоні я тут спілкувався переважно з українцями, бо статистично знайти тут якогось корінного мешканця доволі складно, адже Лондон займає перше місце у світі за кількістю населення, що народилося за кордоном. І це ми ще не говоримо про тих, хто приїхав сюди працювати з інших регіонів Британії. Значна частина моїх лондонських та англійських знайомих працюють тут у сфері IT. Зокрема, в одному з найнеймовірніших офісів, який я коли-небудь бачив. Про це ми поговоримо пізніше, а зараз хотів би трохи поговорити про Mate Academy. Це сучасна IT-школа, яка фокусується на тому, щоб надати якомога більше саме практичних навичок з програмування, тестування або дизайну. Студенти Mate Academy отримують щоденну підтримку менторів, багато практики, роботу над реальними проєктами, код-рев'ю, тестові технічні співбесіди та супровід на етапі працевлаштування від власного кар'єрного центру. А також в них є спеціальний функціонал на платформі з базою вакансій, що допоможе у процесі пошуку роботи. Та головна фішка в тому, що саме навчання по факту є безкоштовним, а оплата відбувається у вигляді фіксованого відсотку, що буде відраховуватись із майбутньої зарплатні і трохи статистики, яку вони мені надіслали, щоб підтвердити свою крутість. Більш ніж 90% учнів, зрештою, знаходять роботу, а в цілому вже випустилося більше 2000 людей. Тож, якщо ви вагаєтесь, в якому напрямку рухатись, дизайн, тестування або програмування, то можете відсканувати ось цей QR-код або по класиці перейти за посиланням у описі відео, щоб записатись на безкоштовний базовий курс, який, власне, допоможе визначитись, у якому напрямку рухатись далі. Ну, а ми з вами рухаємось у напрямку Лондона. За майже 2000 років свого існування історичний центр Лондона став неймовірним архітектурним коктейлем із сучасного та класичного. І я в перші дні за порадою місцевого гіда стрибнув у екскурсійний даблдекер, з якого можна в будь-який момент сходити та повертатись, щоб інгредієнти цього коктейлю якнайкраще роздивитись. Хтось може сказати, що це просто якась туріковська фігня, але це насправді дуже-дуже швидко і зручно, тому що місто величезне, пішки його не обійдеш, а тут ти просто собі сидиш, насолоджуєшся архітектурою, а в навушнику в тебе щось віщає англомовний гід. Але ціна такого задоволення доволі туріковська, в районі 50 фунтів за 2 дні. І якщо є запас по часу у місті, то не настільки зручно, але набагато дешевше буде об'їздити всі необхідні пам'ятки на громадському транспорті або орендованому ровері. Просто зацініть розмір смуги, що виділений під велосипеди та під автомобілі. Така урбаністика мені до вподоби. Про громадський транспорт та велоінфраструктуру ми ще більш детально поговоримо потім, а поки що невеличка туристична зупиночка біля однієї з головних пам'яток міста. Tower Bridge – найвідоміший та найпомітніший міст Лондонщини. Це також єдиний розвідний міст на усій величезній Темзі. Його будували з 1886 по 1894, обравши за конкурсом один з багатьох проєктів. І конструкція була настільки складною, що у страховій компанії він був зареєстрований як човен.
Його також часто плутають із Лондон Брідж, що знаходиться у парі кілометрів та існував тут ще у першому тисячолітті, коли Лондон був римським поселенням Лондініум. Лондон Брідж неодноразово переконструйовувався і колись навіть прямо на ньому була житлова забудова. Та сучасна його версія виглядає доволі пісно. І дивна історія, що попередню його інкарнацію у 1968 році за 2,5 мільйони викупив американський бізнесмен, перевіз через океан і перезібрав десь у Аризоні. Зараз його околиці виглядають бадьоріше, але все одно хочеться сподіватися, що така доля не спіткає у майбутньому міст Таверський. З точки зору урбаністики, одним з цікавих фактів є те, що з 30-х років попід Tower Bridge був міський пляж, але у 70-х його прикрили через надмірне забруднення. І хоч Темза зараз є однією з найчистіших міських річок у Європі, пляжу тут все ще немає. Хоча він би, мабуть, тут і не завадив. Ціну автобуса також включена поїздка на човні Темзою. І це мені сподобалось набагато більше, ніж автобус, бо, по-перше, все супроводжувалось дуже дотепними коментарями одного з членів екіпажу, а, по-друге, Темза історично є головною логістичною артерією міста, тому значна частина архітектури повернута красивим боком саме до води. А ось це ми зараз пропливаємо Лондонський театр, який вже багато років поспіль обирається найогиднішою будівлею в усій Британії. Виходить, британцям не дуже до вподоби архітектурний стиль бруталізм, який, іронічно, вони ж і винайшли. Та окрім різного рівня естетики архітектурних виробів, подорож Темзою робить мальовничою одна урбаністична деталь. Тут заборонено законом розташовувати будь-яку рекламу, щоб її було видно якось з човна. І це дуже важливий момент, бо бігборди в цих місцях приносили б просто колосальні гроші. Але для англійців автентика та естетика набагато важливіші. До речі, такий рандомний факт. Біг Бена насправді ніхто, майже ніхто з туристів не бачив, тому що це називається насправді Єлизаветська вежа, а Біг Бен – це величезний колокол на самісінькій її верхівці. На цій ноті ми тимчасово залишаємо чарівний центр Лондона і відправляємось до його передмістя Уотфорду, де знаходиться одна з найбільш визначних та більш цікавих поколінь міленіалів – пам'яток Британії. Тож комбінація потяга та автобусу на Маглівській тязі привезли мене до знаменитих студій Warner Brothers. Я не можу себе назвати якимось супер-пупер-фанатом Всесвіту Гаррі Поттера. Але я, як і багато хто з мого покоління, читав всі книжки, дивився всі фільми, і це було одним з головних культурних явищ протягом мого дорослішання. І коли побачив, що посеред тижня звільнилося декілька слотів на відвідування цього туру, а вони зазвичай заброньовані на декілька тижнів вперед, вирішив таки зазирнути. І найважливіше, що це не якийсь музей або тематичний парк, а реальна студія, на якій реально знімалися ці фільми. Власне, через це я сюди і приїхав. Інакше я не знаю, що змусило б мене витратити 52 фунти. Тож, поки на студії не знімається нічого гаррі-поттерівського, по павільйонах водять ці екскурсії. І починається все із великої зали. Її, як і багато інших павільйонів, проєктували та будували з нуля і приділили, можливо, навіть надмірно уваги до різних деталей. Наприклад, вони для підлоги завезли сюди реальне каміння, яке використовується у реальних англійських замках. Можу припустити, що це коштувало їм таких ніфігових галіонів. Далі починається велетенська експозиція різних павільйонів та реквізиту, що використовувались при фільмуванні. І вони, немов, зійшли з кадрів франшизи, хіба що за невеличкими змінами. Пацани у залі нардішки розкинули. Нормально. Oh.
Одна з найбільших та найскладніших локацій, яку будували для фільмування, це Міністерство магії. Воно було вдвічі складнішим та вдвічі більшим за велику залу Гогвартса. І для останніх частин, коли там всі ці темні хлопці захопили владу, вони навіть збудували реальну статую, в якій маглів притискають величезним камінням із написом «Магія – це сила». Не знаю, чим надихався дизайнер, мені здається, зображенням лондонського метро у годину пік. Зазвичай по перегляду кіно ми, на відміну від акторів, режисерів та навіть композиторів, не надто багато уваги та відзнаки приділяємо костюмерам, дизайнерам та в цілому арт-департаменту. Треба розуміти, що це ми зараз знаємо, як виглядають усі ці локації, костюми, декорації з Всесвіту. Але коли фільми знімалися, то креаторам треба було робити все це з нуля. Тобто читати книжку і уявляти собі, як це має виглядати на екрані. Звісно, в них були певні референси з реального життя. Я планую декілька з них відвідати. Якщо я це зроблю, то тут буде невеличкий тізер. Та насамперед, це просто неймовірний рівень креативності, щоб все це вигадати, і винахідливості, щоб все це збудувати. І я зараз затримую таку ніфігову чергу бажаючих тут сфоткатись, щоб це вам записати. Тож, поза контекстом, це можна сприймати як одну велику тематичну фотозону. Але якщо вдаватися до деталей, то відкривається багато цікавезних саме інженерних подробиць про кіновиробництво. Потеріано почали знімати ще у 2000-му, та тоді не було технічних можливостей поливати це на хромакеї та у 3D. Тому дуже часто зверталися до практичних візуальних ефектів та мініатюр. Наприклад, ось ця модель Гогвартса у зменшеному масштабі використовувалась у перших частинах для створення загальних планів. Кремезні грати, на які зачинявся Гогвартс у третій частині фільму, це насправді ось така мініатюрна модель, яку просто зняли під правильним кутом. Взагалі, різного роду механіки та роботів на майданчиках було більше, ніж я собі міг уявити. Звісно, ближче до останніх частин почало використовуватись все більше і більше 3D-моделей. Наприклад, український залізопуз – найбільший дракон у всесвіті Гаррі Поттера, що охороняв підземелля Грінготсу. І якби існував у реальності, а не тільки тут у вигляді дуже переконливої голограми, то було б непогано повернути його на батьківщину, і тоді, мабуть, F-16 були б не настільки потрібні. До речі, щодо банку Грінготс. Всі його інтер'єри, деталі та приміщення були також створені практично, а усіх співробітників гоблінів зіграли люди із порушеннями зросту. Для кожного індивідуально пошили костюми та виготовили маски та руки. So these are for sale? No. Yeah, all right. Sadly not, though. Anyways, they're ugly, so I don't think they would fit me. Yeah, goblins aren't so nice. Коротше кажучи, це справжній маніфест так званому препродакшну. І тому що кожна сцена – це дні та тижні планування, проєктування та, зрештою, тільки кіновиробництва. Прикольний факт, що вони для фільмування трьохповерхового нічного лицаря зібрали цей реальний тріпл-декер із трьох вінтажних лондонських, відповідно, дабл-декерів. І так, до нього теж стоїть черга. Та, знову ж таки, якими б винахідливими не були локації, вони все ще є однією великою тематичною фотозоною. І навіть у будні дні тут стоять черги до усього, з чим можна клацнути світлину. Я можу собі тільки уявити, наскільки тут багато людей у вихідні та святкові дні, що їм довелося зробити цілих 3 фотозони із візочком, що входить у стіну на платформі 9.75. До речі, на реальному лондонському вокзалі King's Cross теж є така платформа, до якої, ви вгадали, теж стоїть купа людей. Та попри свій іронічний погляд, в одній Гаррі Поттерівській черзі я все ж хвилин 15 постояв. Щоправда, її метою були не лайки в інстаграмі, а сатисфакція своїх смакових рецепторів. Тут можна спробувати нібито ексклюзивне вершкове пиво, яке вони варять тільки тут.
Я тільки що попив крем-соди із ложкою морозива зверху за 7 бляха фунтів. Ото вони наживаються на таких лохах, як я. Окей, в ціну також включений сувенірний стакан, який прям тут же можна і помити. І це, можна сказати, найвигідніший мерч, який тут можна придбати. Бо все інше коштує просто якихось шалених грошей, чого, в принципі, слід очікувати. І ясна річ, вздовж всього туру продається мерч різного ступеня якості та непотрібності. І якщо у вас раптом виникло питання, а чи справді це хтось купує, то на касах показово стоять ось такі черги, а за всю історію існування франшизи було продано книг та сувенірки на 15 мільярдів доларів. Мабуть, тільки зоряні війни можуть позмагатися із цим майстер-класом із видоювання грошей із туристів та глядачів. Та, звісно, ці гроші вивалюються не просто за тряпки та бутафорські палички, а за можливість бути хоч трохи дотичними до улюбленої історії. Втім, в Лондоні та в Англії знімалися та створювались не тільки Гаррі Поттери. І далеко за прикладами ходити не треба. У цих самих студіях Нолан фільмував свою неперевершену трилогію про Бетмена. А щоб перерахувати усі картини та усіх героїв, заморських та вітчизняних, що з'являлися на вулицях Лондона, не стане, мабуть, і окремого відео. І один з найвідоміших та найбританськіших таких персонажів – це легендарний агент 007. Якоїсь окремої студії із знімальними майданчиками фільмів про Джеймса Бонда не існує, бо ці стрічки здебільшого знімалися у реально існуючих локаціях. І це одна з найбільш впізнаваних будівель із серії – штаб-квартира MI6 у Лондоні. І це реально штаб-квартира MI6 у Лондоні, так навіть написано на Google мапах. Але цілком очікувано, жодних екскурсій туди не проводять. Але є декілька відгуків, знову ж таки, на тих самих Google мапах, і це такі зразки справжнього англійського гумору. Та на відміну від цих оглядів, сама будівля дуже і дуже серйозна. З усіх сторін оточена високим парканом та обліплена камерами спостереження. До речі, за кількістю камер на душу населення Лондон із величезним відривом перший у Європі і перший у світі за межами Азії. Їх тут почали встановлювати одним із перших в світі у середині 20-го століття через високий рівень криміналу та необхідність слідкувати за своєю розгалудженою мережею громадського транспорту. Тож, можна сказати, що якоюсь мірою камера спостереження є одним із символів міста на рівні з червоною телефонною будкою. Втім, повернемось до камер кіношних. У Лондоні знімалося безліч культових кіновиробів, але мене найбільш збуджувала думка відвідати не локації з Гаррі Поттера або Джеймс Бонда, а ось цей невеличкий провулочок. І тут все виглядає саме так, як в одному з моїх найулюбленіших серіалів останніх років. Здавалося б, зараз за рога вийде тренер Ласо, а дід, що проходить повз, назве його якимось англійським матюком. Ой, Ванка, good job tonight. Це серіал про тренера з американського футболу, який зненацька опинився у керма клубу Річмонд з футболу, відповідно, європейського. Але він зовсім не про спорт. Починається як простодушна комедія про американця, що пізнає англійську культуру, та по ходу сюжету стає все більш повчальним і зворушливим, і піднімає важливі теми дружби, стосунків, віри в себе та ментального здоров'я. Це найдобріший серіал, що я бачив, а кінцівка третього сезону розчулила навіть такого черстяка, як я. Однозначно, дуже сильно раджу. Hey, look at that scarf. I like it. Hey, Wanka. Частину локацій, в яких знімався серіал Тед Лассо, власне, і знаходяться у реально існуючому районі Річмонд. Він розташований на південному заході міста і є дуже затишним зі своєю чисто англійською невисокою георгіанською забудовою, парками та тихими набережними Темзи. Також він є одним з найелітніших та найдорожчих у Лондоні, повністю виправдовуючи річ у назві Річмонд. Щоправда, самого футбольного клубу тут не існує. Всі футбольні сцени знімалися на стадіоні Crystal Palace, який знаходиться зовсім на іншому боці міста. А от впізнаваний паб, в якому неіснуючі фанати неіснуючої команди дивилися неіснуючі матчі, існує. І в житті називається Princess Head. І над барною стійкою тут іронічно висить роза цього клубу. Та мерч цього клубу ні в пабі, ні в магазинчиках навколо не продається. Справа у тому, що ліцензія на неіснуючий клуб належить компанії Nike, яка продає їх на своєму офіційному сайті.
Тому одяг зі зйомок першого сезону просто висить на вітринах разом із світлинами власників цих закладів, ніби демонструючи гордість за футбольну спадщину району, яка існує лише на екранах, та тим не менш завоювала серця багатьох прихильників з усього світу. There you go. Where are you from? Thank you so much. From Croatia. From Croatia? Yeah. Oh, cool. Exactly. Cool. Для мене та, власне, для багатьох, хто дивився цей серіал, він став свого роду терапією. Тому одним з моїх, може, трохи дивних лондонських гештальтів було приїхати в цей район у ясну погоду та спокійно випити свою cup of tea у парку, в якому любив прогулюватись головний герой. Цей провулок з галявинкою називається Річмонд Грін, та район насамперед відомий своїм королівським парком Річмонд, що знаходиться у декількох кілометрах звідти. І парк не в сенсі якийсь парк атракціонів, а просто величезна територія із деревами, травою і, якщо пощастить, оленями. Щодо пощастить, я, мабуть, трохи загнався, тому що вони тут у величезній кількості тусуються просто вздовж стежок. Але наближатись до них сильно не рекомендують, тому що це все ж таки дикі тварини, і зайвий контакт із людьми, особливо з блогерами, може якось завадити їхньому спокійному лондонському життю. Та все ж найбільше їхньому спокійному лондонському життю заважають регулярні відстріли. Щорічно у листопаді та лютому ліцензовані мисливці вбивають близько 300 осіб. Цим вони, звісно, викликають обурення та протести екоактивістів, але офіційна позиція заповідника – парк не резиновий, і якщо не контролювати таким чином популяцію, то олені швидко розплодяться, і їм банально не вистачить їжі, що вони можуть знайти на території. До речі, щодо території, Річмонд – це найбільший з багатьох парків, що знаходяться у межах Лондона. Його заснували у 17 сторіччі та розвели тут оленів, власне, з метою полювання на них. Це була така стандартна англосаксонська практика. А до офіційної появи парку це були просто якісь королівські угіддя. Одна із цікавих пам'яток парку Річмонд – це ось пагорб короля Генрі. Історично це була така важлива оглядова точка, з якої було видно Віндзор у той бік і Лондон у цей бік. Та найцікавіша фішка – це те, що у 18 сторіччі, коли тут все трохи підзаросло та змінилося, тут вирішили зробити офіційною фічею краєвид на собор Сент-Пол, що знаходиться у 10 милях звідси. І тут досі прорізають дірку в деревах, щоб його було видно. Он десь там той Сент-Пол і видніється. Щоб роздивитись краще, треба застосувати інструмент. Тож, ось таке віконечко у центр Лондона вони сумлінно підтримують вже декілька століть. Але, звісно, не на всі дерева у парку в них підніметься рука пиляти які-небудь отвори. Ось це, обнесений парканом, стоїть так званий королівський дуб. За підрахунками, йому в районі 750 років. Я хоч і не сильно якийсь натураліст, але це справді вражає. Тож, побажаємо йому много еліта. В цілому, Річмонд Парк – це такий собі оазис дикої природи у межах Лондона. І він мені дуже сподобався саме своєю природною щербатістю та якоюсь мірою первинністю. Єдині недоліки – це те, що він знаходиться доволі далеко від центру міста і сам по собі дуже немаленький. Тому часу на все це треба виділяти порядно. Та в англійській столиці насправді немає особливих проблем з тим, щоб воз'єднатися з природою, не від'їжджаючи далеко від центру. Лондон хоч і великий, але надзвичайно зелене і от animal-friendly місто. Тут нікого вже не здивуєш білками, а іноді на вулицях можна побачити справжніх лисів. І тут абсолютно нормальна ситуація мати ферми близько до ділових районів. Тобто не зоопарки, не якісь там контактні парки, а справжні ферми. Це місце називається Матчут, і це найбільша така внутрішньоміська ферма в усій Європі. Вона розташована на так званому Isle of Dogs, або півострові псів, який в першу чергу знаменитий своїми доками та промисловими підприємствами. І вони були однією з головних цілей німців під час Бліцу у 40-му та 41-му роках. Тому тут все ще стоїть ось така протиповітряна гармата, що збереглася тут з часів Другої світової. Прямо посеред ферми, покрита, здається, індюками.
Після Другої світової, коли ця ділянка землі особливо ніяк не використовувалась, її думали віддати під забудову. Але спільнота півострову виступила проти і вирішила радше застосувати цю потенційно козирну лондонську жилплощу під створення тут ферми, розведення різновидних свійських тваринок і можливість містянам з ними взаємодіяти. Отак от замахався від своїх серйозних бізнесів, стрибнув на метро, проїхав дистанції, погладив корівку і настрій вже покращився. А от до поросяток я свою останню руку сувати не збираюся, бо знаю, звідки походить говірка. As greedy as a pig. Якщо ви знаєте, то ви знаєте. Що ти? Що? Спиш? Коротше, я дуже сильно кайфанув від цього сільського вайбу на контрасті із серйозним мегаполісом. Тобто, тут в нас пахне кров'ячими екскрементами, а трохи далі пахне великими грішми. Стіна з хмарочосів, що нависає над фермою, це район Кеннері Ворф. Один з головних бізнес-хабів світу, в якому базується чимало різних фінансових компаній і який тут виник відносно нещодавно. У 1980-х, коли доки у цьому місті стали остаточно неприбутковими, цю територію викупили інвестори та прийнялися будувати тут свій Уолл-стріт. Тобто фактично це приватна земля зі своїми правилами і навіть своєю власною поліцією. І на цій землі за пару років настільки жваво і щільно наштампували хмарочосів, що у середині 90-х навіть була судова справа між керуючою компанією та мешканцями околиць через те, що металеві мурашники блокують їм телевізійний сигнал. Але тяжбу жителі програли, тому що суд постановив, що погіршення сигналу – це приблизно те ж саме, що погіршення краєвиду з вікна. Кеннері Ворф і зараз дуже сильно виділяється на лондонському горизонті. І тут розташовані 5 з 10 найвищих будівель Британії. Ну а найвідоміший та найвищий хмарочос королівства одиноко майоріє на південному березі Темзи. Він мав називатись «Вежа лондонського містка», але дуже багато містян пручалося цьому проєкту, називаючи його якимось безглуздим уламком скла, тобто в перекладі «шард», що псуватиме вигляд міста. Але згодом проєкт завершили, а цей нікнейм закріпився у статусі офіційного. До речі, інші 4 найвищі хмарочоси Британії теж знаходяться у Лондоні, і це елітні офісні будівлі. Але останнім часом великі компанії віддають перевагу не оренді поверхів у цих скляних фалосах, а своїй окремій і затишній домівці, а іноді будівництву її з нуля. Наприклад, ось ця будівля з'явилася у центрі Лондона лише у 2017 році і є однією з найцікавіших у місті. І це офіс компанії Bloomberg. І давайте зайдемо в гості і подивимось, чим же вона така примітна. Thank you. Ти розумієш, що потрапив у серйозну контору, коли в тебе коридор в вестибюлі – це вже арт-об'єкт. Нагорі зустрічає вражаюча зала із велетенськими спиральними сходами та лаунж-зоною із краєвидом на історичний центр міста. У центрі Лондона діє закон, що не можна будувати нічого вище за собор Сент-Пол, і щоб його було видно з усіх сторін. Тож в цій офісній будівлі зробили дуже круту та технологічну річ. Ось це скло зроблено спеціальним чином, щоб чим далі ти від нього знаходишся, тим більше воно наближало купол цього собору. Виглядає це просто як якийсь оптичний трюк. І, як заведено у порядних конторах, тут же барчик із безлімітними напоями та прикормом для офісного планктону на будь-який смак. І ще тут, бляха, найфутуристичніша кавова машина, яку я коли-небудь бачив. На сенсорному екрані налаштовую концентрацію еспресо. Звісно, просто так сюди затулитись та попити каволіну не вийде. В мене от навіть є свій персональний пропуск, який мені виписав мій товариш Костя, з яким ми колись грали в збірні університету з баскетболу, а нині він працює тут senior software developer.
До того, як потрапити сюди, він вчився у австралійському та англійському університетах, але базу все ж отримав у Харківському національному університеті радіоелектроніки. У Блумбергу більшість коду написана на C++, саме тому це мені знадобилося, те, що я навчав в Хіре. А до того ж, дуже багато Хіре було піддано на увазі менеджменту, agile методологіям та всьому іншому. Хіре? Ми в різних Хіре вчилися? Так. Ти маєш на увазі agile, типу, як домовитись за охорону праці, чи що? Ні, Scrum, все це. У нас більшість предметів були зроблені по agile методології. Тобто ти вважаєш, що українська освіта все ж таки не є такою марною, як багато хто думає? Так. Звісно, отримати айтішну базу можливо набагато швидше і без кафедри охорони праці. Посилання на Mate Academy все ще лежить у описі відео. А ми поки що розберемось, нащо тут взагалі стільки айтішників. Багато хто знає Bloomberg як компанію, що робить фінансові новини, але насправді це величезний технологічний гігант. Їхній головний продукт називається дуже загадковим чином – The Terminal. Що це таке? Це, якщо ви дивилися всілякі фільми про крутих інвесторів, типу Big Short, то там в них на екрані такий складний інтерфейс, на якому всілякі графіки, акції тощо. Так от, це є той самий термінал, який збирає купу інформації з різних джерел та виводить її на екран для всіляких крутих фінансистів. Коштує шалених грошей, і продажі цієї програми і є основним джерелом прибутку компанії. В усьому світі більш ніж 300 тисяч користувачів терміналу, тож нехитрою арифметикою можна вирахувати, що вони таки могли собі дозволити вбухати мільярд фунтів у будування цієї штаб-квартири. Для порівняння, той самий шарт обійшовся в сумі майже в 450 мільйонів. І давайте спробуємо розібратись, куди ж там пішло стільки грошей. Зовні будівля виглядає не те, щоб супервражаюче, але вона нафарширована різними технологіями, що робить її найбільш, як кажуть за кордоном, sustainable у світі. Дах спроєктований таким чином, щоб використовувати по максимуму натурального світла. А усі стелі – це унікальні в своєму роді та суперекономні панелі із інтегрованим світлом, вентиляцією та опаленням. Розроблялися на індивідуальне замовлення і, відповідно, коштували багатько. Ну а ті самі спіральні сходи у центрі – це взагалі шедевр інженерного мистецтва, навколо якого усе це конструювалося. Архітектор цієї будівлі Норман Фостер. Це відомий архітектор. Мені здається, що він буде… Тож обіцяє Харків щось відбудовувати. Так. Як вони спланували цю будівлю, щоб тут люди хотіли працювати. Саме тому, якщо ми спустимося донизу, і ти подивишся на робочі місця, вони усі зроблені кругом, щоб люди у будь-який час могли повернутися та спілкуватися друг з другом. Зведення відбувалося на місці прадавнього римського кварталу, тож тут іноді доволі дивним чином віддають шану цій спадщині. У вестибюлі стоїть арт-об'єкт під назвою «Римський мотлох» із кувшинами, що тут розкопали. А ось цей дивний струмок біля входу – це не каналізація, а фонтан, що зображає річку, яка тут колись протікала. На місці ось цього проходу між двома корпусами будівлі колись була прадавня римська дорога. І при проєктуванні вирішили зберегти історичну достовірність та зробити тут ось такий пасаж. Ну а знизу знаходиться свій власний вихід з метро та одна з найголовніших археологічних знахідок Британії. Це храм римського бога Мітроса. Його тут знайшли у 50-ті роки минулого століття, і коли зводили цю офісну будівлю, повністю розібрали, перенесли на іншу локацію, а по завершенню повернули сюди і зробили навколо нього дуже непоганий музей із безкоштовним входом для всіх. Так званий мітраріум оформлений дуже стильно і сучасно. І це не просто музей, а цілий світло-звуковий перформанс, що стартує раз на півгодини і в якому намагається відтворити атмосферу церемонії, що відбувалося у храмі. Безпосередньо перформанс попросили не знімати на відео, а от руїни, що підсвічені після того, будь ласка. Втім, щоб пороздивлятись різні коштовні древнощі, у Лондоні є місця цікавіші за блумбергівський офіс. Це британський музей. Але нюансик у тому, що він не зовсім британський. Я б навіть сказав, зовсім не британський. Це найстаріший у світі національний музей із найбільшою колекцією експонатів. Всього тут їх 8 мільйонів. І це здебільшого різні, скажімо так, сувеніри, що привозили з собою британські дослідники, завойовники та колонізатори зі своїх експедицій різними куточками нашої планети.
Найвидатнішим артефактом цього музею вважається Розетта Стоун. Така собі кам'яна інструкція, що була знайдена у 18 сторіччі і допомогла потім розшифровувати єгипетські символи. Вона є надзвичайно важливою, бо вже у 4 столітті нашої ери ієрогліфічне письменництво, я це з 4-го разу виговорив, фактично вмерло, і більше тисячі років до цієї знахідки ніхто не міг навіть і близько відстрелити, що там понаписано на різних прадавніх стінах. Взагалі, Єгипет – це, мабуть, найбільше джерело британського музею. Тут є просто все. Скульптури, якісь прадавні гробівниці, цілі шматки стін, які сюди повивозили, і ті самі знамениті мумії. Тобто так, у Лондоні під склом лежать залишки справжніх фараонів та їхнього оточення. Навіть котячі мумії вони повивозили. І я десь чув жарт, що знамениті піраміди досі стоять у Гізі, тому що їх було незручно вивозити до Британського музею. І виникає логічне питання, та якби 21 сторіччя на дворі, чому б не повернути усі ці скарби країнам, яким вони належать? Справа в тому, що існує закон, згідно з яким Британський музей не може цього зробити. Нюансик в тому, що цей закон самі британці написали у 63-му році. Тобто я уявляю собі ці перемовини, приходить до них делегація з Єгипту, чуваки, повертайте нам голову нашого фараону. А вони такі, ми б з радістю, але розумієте, закон є закон. Так ви самі цей закон написали. Дивіться, в нас яка грецька колекція. Коротше, бекграунд у цього закладу, м'яко кажучи, доволі мутнуватий. Тобто, по суті, такий великий схрон краденого. Та з точки зору наукової цінності, це просто гіпермаркет серед музеїв, одним візитом до якого можна закрити майже усі гештальти щодо різних античностей. Як можна здогадатись, у Лондоні просто неймовірна кількість музеїв. Художні галереї, старі королівські помешкання, музеї різноманітних морських досягнень, транспорту та техніки. Та, що примітно, більшість з них є безкоштовними. Але також більшість з них суб'єктивно не заслуговують відвідування та якогось хронометражового відео. А от який музей на 100% вартий уваги, так це музей природньої історії. Почався цей музей з того, що британська держава викупила у приватного колекціонера скелети різних тварин та засушені рослини. І вони зберігалися разом із іншим лутом у британському музеї. Та у 18 сторіччі їм стало тіснувато під одним дахом. Тож у південному Кенсінгтоні звели ось цю вражаючу будівлю із повним теракотовим облицюванням, щоб стіни не темніли від смогу, який стояв у місті в той ранній індустріальний період. Найвідоміше та з величезним відривом найкрасивіше приміщення музею – це Хінзі Хол з скелетом голубого кита під стелею. Ця монументальна зала, як і фасад, теж повністю зроблена із теракоти і спроєктована так, щоб бути схожою на справжній храм природи. І це не просто так. Засновник цього музею взагалі не розділяв теорію Дарвіна і вважав, що в усієї цієї тваринної еволюції все ж таки був божественний початок. Та зрештою, сер Чарльз Дарвін особисто висідає у цьому храмі, а до музею добудований сучасний корпус, що названий на його честь. Це дослідницькі лабораторії, в яких вивчають та досліджують, відповідно, різні види тваринного світу. І тут є ще ось такий 8-поверховий кокон. Він, справді, дуже здоровезний, навіть не влізає у широкий об'єктив, в якому зберігаються зразки різних видів. І на нього можна піднятися на ліфті та прогулятися двома поверхами не надто цікавої експозиції із комахами, метеликами та різними презентаціями. За своєю площиною та музейною гіпермаркетністю цей музей цілком посперечається із музеєм, відповідно, британським. Бо тут і арахніди, і колекція прадавніх черепів будь-яких конфігурацій, і навіть геологічна секція із різними мінералами та того, що з них можна зробити. Та все ж найцінніші копалини знаходяться у окремій залі основного корпусу. Сам термін «динозавр» вигадали саме у цьому музеї, і тут, відповідно, одна з найстаріших та найбагатших колекцій у світі. Коротше, виглядає як велика сходка любителів вайбера. До речі, найпродавніший з відомих динозаврів теж знаходиться тут, ось він, і називається «нязазавр». Назви в них іноді, звісно, дуже кумедні.
мене з цим динозавром є щось спільне. Доступ до усіх персонажів музею абсолютно безкоштовний, але деяких треба розблоковувати окремо. За додаткову платню можна потрапити до зали, де виставлені залишки та зростова модель титанозавра. Найбільшого динозавра, що коли-небудь ходив нашою планетою. Тож, ось я, ось титанозавр, він справді великий, і за те, щоб це сказати, я заплатив 16 фунтів. Ви б хоч лайк там поставили чи що? Ще одна характерна деталь музею – це величезні натовпи школярів, що вештались тут під час свого навчального дня та роздивлялися усі інтерактивні стенди. Це має бути цікавіше, ніж уроки природознавства у школі. Коротше кажучи, формати відвідання цього музею можуть бути абсолютно різними та для різних цільових аудиторій. Можна сюди просто заскочити у Кінзі Холл, подивитися на кита під стелею. Можна тут декілька днів блукати і, мабуть, освоїти якусь шкільну програму. Але в будь-якому разі місце точно варто відвідування. Погнали далі. Ну а далі я вирішив трохи збавити темп дослідження міста та просто погодувати трохи качечок. Я затримався у Лондоні трохи довше, ніж спочатку планував, та мене на пару ночей вписав до себе Костя з Блумберга. Вони з дівчиною живуть у надзвичайно затишному апарт-комплексі, в якому прямо з балкона на внутрішньому подвір'ї є ось такий невеличкий ставочок, в якому плавають качки та інші птахи, та зелений садочок, в якому іноді бігають лиси. І це прям якийсь шедевр урбаністики. Справжній японський сад із ставком, фонтанами, в глибині якого ще сховані лавочки. Доступ сюди є тільки у жильців будинку, та під цією всією красою притаївся ще й підземний паркінг. Головний недолік – оренда житла в такому ЖК в районі 2,5-3,5 тисяч фунтів на місяць, а купити коштує в районі лямчика, що, в принципі, зрозуміло, бо знаходиться він у дуже козирній локації, прямо біля Тауерського містка. Виходить, що в Лондоні навіть про звичайні житлові будинки таки є що розповісти. В кінці хотів би дуже швидко та вже, мабуть, традиційно згадати своїх колишніх роботодавців – компанію Altixoft. Та їхню ініціативу, яку вони назвали «Не з неба». Вони планують протягом року системно постачати одному з новостворених підрозділів ЗСУ дрони та комплектуючі, на які виділятимуть кошти з бюджету компанії та збиратимуть зі своїх співробітників та усіх небайдужих, хто захоче доєднатись. Тож, усі посилання на ініціативу, звіти та подробиці я залишив у описі цього відео разом із посиланням на вакансії компанії, бо вони продовжують наймати. Тож, якщо ви айтішник, можливо, знайдете собі щось і для себе. І повертаючись до теми Лондона, чим довше я знаходжуся у цьому місті, тим більше усвідомлю, що парадоксально менше всього встигаю подивитися, відвідати, познайомитись, поспілкуватись. Тому на якомусь етапі просто треба зробити крапку з комою. Та розбити свою розповідь на дві частини. І у другій ми більш заглибимося в урбаністику та побутові аспекти життя на Лондонщині. Це просто якийсь ад. Тобто ти не можеш просто взяти і записатись заздалегідь до лікаря. У нас немає магазину, але у нас є паб. Поговоримо про унікальний місцевий громадський транспорт та зразкову інфраструктуру. Жив би у Лондоні хоча б заради цих чудових велодоріжок. Про те, чи справді вся Британія так завзято підтримує Україну? Притула? Звісно ж, повернемось до Романа та лондонського марафону. Трохи обговоримо лондонський футбол, лондонські гастротрадиції та різні аспекти, що роблять це місто та це королівство таким унікальним. Тож ви, якщо не хочете це пропустити, не забувайте підписуватись на канал. Також не забувайте залишати свій фідбек у коментарях, буде дуже цікаво його почитати. Як завжди, дуже дякую вам за те, що подивилися це відео, і побачимось у наступному. Романе, да? Мені здається, ми робимо щось не те. Ти думаєш, ми ламаємо систему?